Вродливіці з чоловічим минулим. У Бразилії обрали найкрасивішого трансгендера. За путівку в Таїланд і $14 тисяч принадами вихвалялися 30 розбавниць. Яку кралю вподобали члени журі, дивіться далі. Вони граційні та витончені, розкішні та спокусливі. Спершу навіть не віриться, що всі ці молодички колись були чоловіками. Колишні мужчини до конкурсу поставилися з відповідальністю. За всіма стандартами дефілюють і роздягаються до змайстрованих принад. Складається хибне враження, ніби більшості людей такі конкурси не цікаві. Насправді до нас хотіли потрапити дівчата звідусіль. Завдяки харизмі та принадам вражальних розмірів перемогу виборола 21-річна Раїка Феррас. Дівчина вирушить до Бангкоку. У Таїланді панна відточуватиме акторську майстерність і навчатиметься косметологічного ремесла. Для мене ця участь дуже важлива. Передусім я хотіла показати коханому, що здатна приваблювати і перемагати. Конкурс краси організувала спілка трансвеститів і транссексуалів Бразилії. Завдяки таким яскравим заходам вони вирішили привернути увагу до питань дискримінації одностатевих пар і дати їм можливість заявити про себе та власні проблеми. Максим Плоткін, інформаційна програма «События».